Якби мене хтось спитав, що таке Чорногорія в кількох словах, то моя відповідь була б такою. Це якщо взяти кришталево чисте Адріатичне море, вражаючі гірські масиви, старі міста з дзвіницями, ще трохи легкого безладу і все це втиснути в країну вдвічі меншу за Київську область. Чорногорія на слуху у всіх, але поки хтось приїжджає сюди лише на море, ми вирішили показати вам, чому ця країна набагато більша, ніж просто пляжний відпочинок. У цьому випуску ми побуваємо в Будві, Зазирнемо до Котора з його фантастичними краєвидами, по дорозі заліземо у вікно фортеці, побачимо знаменитий острів Свєті Стефан з його рожевими пляжами, знайдемо найкращий ракурс на мальовничу річку Церноєвича, пролетимо кілометр над каньйоном Тара, дістанемось бездоріжжям до проклятих гір, так, це їх офіційна назва, а не наша вигадка, та влаштуємо собі екстремальну прогулянку на ще одному каньйоні. а між усім цим будемо насолоджуватись чорногорськими пейзажами, від яких щелепа падає чи не кожні 5 хвилин. Ну що, готові? Тоді давайте починати. Чорногорія – одна з найменших, наймолодших і найменш заселених країн Європи. Незалежність вона отримала у 2006 році, а проживає тут трохи більше 600 тисяч людей. Та варто розпочатися туристичному сезону і населення миттєво множиться. В сезон Чорногорія вміщає втричі більше туристів, ніж має постійних мешканців. Попри те, що Чорногорія не входить до ЄС, тут офіційно використовують євро, а от банківські карти приймають не скрізь, тож готівка стане у пригоді. Офіційна мова тут чорногорська, її немає в Google Translate, але вона дуже схожа на сербську, хорватську та боснійську, і багато слів легко зрозуміти завдяки спільним слов'янським кореням. А ще тут рівноправно співіснують дві абетки – латиниця і кирилиця, тож не дивуйтеся, якщо побачите одні і ті ж надписи в обох варіантах. З основними нюансами наче розібралися. Тепер час переходити до головного – красот цієї країни. Але перед тим, як вирушити їх досліджувати, нам доведеться зробити один не зовсім очікуваний крок. Ми в Хорватії. Так, вам не почулося, саме в Хорватії. Тому що квитки до Чорногорії були в 2 рази дорожче. І щоб зекономити, ми взяли квиточки до Дубровника. Зараз йдемо брати авто в оренду і вирушаємо до Чорногорії. Погнали! Ми любимо подорожувати на авто. Для нас це найзручніший спосіб побачити країну, а ще можливість звернути з туристичних маршрутів і заїхати у місця, куди зазвичай не дістаються групові тури. Інколи навіть занадто далеко від цивілізації, але про це трохи згодом. Цього разу нам дістався ось такий MG3, і за 6 днів оренди ми заплатили 160 євро. До цієї суми додалося ще 75 євро за дозвіл перетнути кордон. Якщо теж плануєте їхати в Чорногорію з території Хорватії, обов'язково зверніть увагу на умови прокатної компанії. У кожної свій перелік країн, куди можна виїжджати, і Чорногорія не завжди у цьому списку. Тож краще дізнатися про все до бронювання. Від аеропорту Дубровника до Чорногорії всього 17 кілометрів. І дуже часто туристи поєднують відвідини обох країн в одному маршруті. Але є один мінус – Чорногорія не входить в Євросоюз і потрібно перетинати кордон. Ми в Чорногорії. Ну що ж, проходження кордону зайняло у нас 30 хвилин, враховуючи те, що зараз сезон, перед нами було приблизно 10 автомобілів і, як на мою думку, це досить швидко. В нас просто перевірили паспорти без жодних питань і ми продовжили нашу поїздку. Позаду мене знаходиться головна візитівка Чорногорії – Которська затока. І зараз ми будемо об'їжджати її по кругу і заїжджати в найбільш цікаві міста. Которська затока є найбільшою та найглибшою природною бухтою Адріатики. В деяких місцях вона сягає 60 метрів глибини, тож сюди спокійно заходять навіть великі круїзні лайнери. Затоку легко впізнати навіть на мапі, адже вона має цікаву форму у вигляді ангела. Навколо усієї Которської затоки є прибережна дорога, що тягнеться майже на 100 кілометрів. А навколишні міста розташувалися дуже вдало, в місцях з найбільш красивими краєвидами. Недарма тут живуть люди не 1000 років. Першим ми обрали для дослідження місто Перест, і незважаючи на свій крихітний розмір, воно виявилося доволі популярним. Паркінг дорогий, 8 євро за день, але навіть і там місця нема, тому всі паркуються ось так. В принципі, ми теж таке зробили.
Перест збудований задовго до перших авто, і зрозуміло, що місць для паркування там не передбачено, тому є два великі паркінги перед містом та за ним. Сам Перест майже повністю пішохідний. Максимум, кого тут можна зустріти на дорозі, це спецтранспорт або гольфкари від готелів, які возять туристів туди й назад з парковки. Все місто – це 1,5 кілометра уздовж берега. Якщо йти в пристойному темпі і без зупинок, то хвилин за 20 ви пройдете його від початку до кінця. Але зупинятися ми все ж радимо, і робити це варто якомога частіше, бо Перест з тих міст, де кожен поворот проситься в кадр. В Пересті проживає лише 230 постійних мешканців, та незважаючи на свої маленькі розміри, протягом століть тут було побудовано аж 19 церков і 20 палаців. Вони, звісно, не виглядають як Версаль. Скоріш, це елегантні особняки, що належали впливовим родинам, але вся ця архітектура – мовчазне нагадування про те, яким багатим і знатним колись було це містечко. Безперечно, були й погані часи. Місту було завдано колосальної шкоди за тривалий період економічного занепаду, але це не заважало тоді і не заважає зараз Пересту залишатися одним з найкрасивіших міст на берегах Адріатики. Але зізнаємося чесно, гуляючи там, ми мало що з цього знали. Найбільше нас зацікавила висока дзвіниця церкви Святого Миколая. Її видно з будь-якого куточка міста, і вона буквально притягує погляд. Ми вирішили піднятися на самий верх цієї вежі. Вхід сюди коштує лише 1 євро. В принципі, недорого, пішли наверх. Подивимось, що там за панорама буде. Подивіться, які низькі тут проходи. Ну що ж, ми вже майже зверху. А ось і вихід. Тут пахне смаженою рибою. Походу десь знизу ресторан. А ось звідси відкривається дуже класна панорама на ось ці 2 острови. Один із них, до речі, штучний, а один природній. До цих островів можна сплавати на водному таксі або на якомусь кораблику. Я не знаю, чи ми туди попливемо, ще не вирішили. Тому, можливо, ми вам покажемо ще й оці 2 острови. Вигляд із дзвіниці на затоку і на місто просто казковий, тому Перест нам запам'ятався саме таким. Проте головні визначні пам'ятки цього містечка знаходяться серед хвиль Адріатичного моря. Недалеко від берега Переста у затоці розташовані 2 крихітні острови, кожен із власною каплицею. Один із них – острів Богоматері на скелях, інший – острів Святого Георгія. На останньому розташований закритий чоловічий монастир, тож потрапити туди не можна. А от човни з Переста щодня курсують до острова Богоматері, єдиного штучного острова в Адріатиці. За легендою, місцеві рибалки знайшли тут на скелі ікону Богородиці. Вважаючи це знаком, вони вирішили на цьому місці збудувати храм, але ж острова там не було. Тому протягом століть мешканці Переста викидали туди каміння, навіть затоплювали старі кораблі, щоб створити штучний насип. Добрих 300 років камінчик за камінчиком люди насипали цей острів, а згодом звели церкву, що стоїть там і донині. З Переста можна вирушити до острова Богоматері за 5 євро, або ж взяти довшу екскурсію на човні, яка включає блакитну печеру та відвідування підводного тунелю. На місці такі екскурсії пропонують за 40 євро з людини, але в інтернеті можна знайти дешевше. Вода у морі біля Пересту дуже чиста. Можна розглянути рибок, які там плавають, а в сонячну погоду вона має незвичайний блакитний відтінок. Це дуже красиво. Проте інфраструктура для купання тут досить специфічна. У Пересті, до речі, немає пляжів. Вони якби є, але це такі бетонні плити, на них стоять шезлонги і люди там загоряють, купаються, а такого гальки або пісочку взагалі немає. Зате у Пересті можна випити кави з одним із найкращих краєвидів у Чорногорії. Ми вирішили трішки відпочити, знайшли на березі затоки ось таку кафешку з таким чудовим краєвидом і замовили собі по каві. До речі, ціни тут трішки кусаються. Ось це айс латте 5,10, а звичайне латте, здається, 4 євро коштує. А після того, як прогулялися набережною, обов'язково пройдіться ось такими затишними, класними вуличками. Мені так подобається тут, просто гляньте. Вони тягнуться паралельно до набережної. Там майже нікого немає, зате які ж там милі будиночки.
Об'їжджаючи Которську затоку, ви можете звернути увагу на численні буйки у воді. Все це ферми з вирощування устриць та мідій. На Которській затоці функціонує близько 20 приватних господарств із вирощування молюсків. Ферма виглядає як плавуча платформа з буйками. У спеціальних металевих кошиках, занурених у воду, мідії та устриці повільно ростуть, поки не досягнуть потрібного розміру. У теплу пору року на багато з цих ферм можна завітати, щоб насолодитися свіжими морськими делікатесами. Подорожуючи Чорногорією, обов'язково заїдьте на устрічну ферму для дегустації. Це місцеві ферми, такі невеличкі, сімейні, і їх можна зустріти досить багато на Которській затоці. Тобто ви їдете просто по дорозі, бачите ферму, заїжджаєте і все, самі свіжі устриці у вас будуть. Thank you very much. Нам принесли смакоту. Зараз будемо куштувати самі свіжі мідії. Просто гляньте, як класно все це виглядає. Трішки лимончика. До речі, ціна однієї устриці тут 3 євро, а за кілограм мідій ми заплатили 10 євро. Оплата лише готівкою. Устриці дуже смачні, але ще більше мені подобається саме атмосфера, тому що ти куштуєш устриці і тут поряд ось така панорама, а ось далі вони вирощуються. А тепер пробуємо мідії. Вони в якомусь такому соусі з чесничком і травами. Досить непогано, але я їла смачніше. Мені устриці сподобались набагато більше. Я розпробувала, подивіться, скільки мідій я вже з'їла. Тепер я можу точно сказати свою думку. Це реально класні мідії. Ми ще все це полили лимончиком, і вийшов такий класний соус, який доповнює смак мідії. Мені прям дуже сподобалось. Все це не тільки смачно, але й неймовірно естетично. Тож не пропустіть таку можливість, якщо будете на Которській затоці. А нам потрібно поспішати до ще однієї локації на сьогодні. Зараз ми їдемо серпантином на найкращий оглядовий майданчик Которської затоки. Але тут такий серпантин, дуже напружений, я б сказав би. Вся дорога дуже звивиста, взагалі нічого не видно і потрібно їхати дуже повільно. Которську затоку ще часто називають найпівденнішим фьордом Європи, хоча насправді вона не льодовикового походження, як у Норвегії, а тектонічного. Раніше це було озеро, в яке впадали сотні гірських струмків та річок. Але близько 100 тисяч років тому через сильний землетрус і підняття рівня води в океані озеро з'єдналося з морем, утворивши чудову бухту. Її можна назвати як завгодно – фіорд, затока, але це не так важливо, як те, що місце неймовірно красиве. Зверху є невелика парковка та бар «Горизонт», який, власне, і є тим самим оглядовим майданчиком, на який ми приїхали. В меню бару лише напої та прості закуски, але найцінніше тут вид. Ми заїхали на оглядовий майданчик, але я за 5 хвилин вже дуже змерзла. Тут такий сильний вітер. Взагалі це рахується найкращий оглядовий майданчик, щоб поспостерігати за заходом сонця. Він тут дійсно класний. І холодно, дуже сильно холодно. Но зато вид топовий. Мабуть, ми будемо звідси йти. Не будемо чекати заходу сонця, бо це дуже вітряно. Але кого ми обманюємо? Звісно ж, ми залишились, змерзли, але жодного разу не пошкодували. З тераси бару відкривається, мабуть, найкращий краєвид на Которську затоку. Місце настільки атмосферне, що сюди приїжджають навіть пари на весільні фотосесії. Така ситуація. На цьому серпантині ми попали в пробку. Тут 2 легкових автомобіля розминаються з трудом, а назустріч нам 5 автобусів.
Ось одного якось ми проїхали, уже півгодини стоїмо. Думаємо, подібні історії тут не рідкість, особливо в сезон. Але що поробиш, красива локація потребує зусиль. Ми зняли ось такий номер у готелі, неподалік від міста Котор. Він коштував нам 42 євро. Тут є ось таке велике ліжко. Немає шафи, проте речі, в принципі, можна скласти в комод. Також є холодильничок ось такий невеликий. Можна зробити зранку собі кави чи чаю. Є телевізор. І що найголовніше, є кондиціонер, і я вже його провірила, він наче працює. І дуже великим плюсом є приватна ванна кімната. До речі, тут, як і у Хорватії, клеять такі лейбочки, що продезінфіковано. Ну, так, в принципі, простенька така, є душ, умивальничок. Все, в принципі, є, що необхідно. А ще тут сервіс на найвищому рівні. Мені попросували сорочку безкоштовно. Сказали, що це подарунок. І ще є невеличкий дворик. Тут є освітлення, але я не розібралася, як його ввімкнути, тому покажемо вам зранку. А тепер уявіть собі неспішну прогулянку середньовічними вуличками, викладеними бруківкою, серед міста, затиснутого між горами, які разом із затокою створюють краєвид, схожий на фіорд. І все це в компанії милих котиків, багатьох котиків. Це Котор – атмосферне містечко в Чорногорії, в яке легко закохатися з першого кроку. Але якщо ви вирішите приїхати сюди на авто, ненадовго відкладіть романтику, бо спочатку треба пройти квест, щоб знайти паркомісце. На годиннику 10 ранку, але парковки вже всі повністю забиті. Стоїмо в черзі, щоб запаркуватись хоч де-небудь. На місцевих парковках така система. Якщо вони забиті повністю, то під'їжджаєш до входу, натискаєш кнопочку і чекаєш, доки хтось вийде. І так у нас черга зайняла 20 хвилин. Тепер звідки вони виїхали? Шукаємо. Зате ціна порадувала – 80 євроцентів за годину. Старе місто Котора симпатичне і виглядає досить атмосферно. Історія цього міста, як це часто буває на Балканах, дуже заплутана. Першими, кому повезло жити у такій красі, були ілірійці – стародавній народ, який мешкав тут ще до нашої ери. Згодом були римляни, візантійці, серби, угорці, а пізніше й австрійці. Усі хотіли мати контроль над цим прибережним клаптиком землі. Але найбільший слід у зовнішньому вигляді міста залишили саме венеціанці. Вони володіли Котором понад 400 років. І саме тоді місто набуло свого характерного вигляду. Могутні мури, вузькі кам'яні вулички, кам'яні палаци, церкви й годинникова вежа на центральній площі. Найбільше в цих стареньких містечках мені подобається бродити цими вузькими вуличками. Тут так класно, затишно і так красиво скрізь. Коли зранку на ногах постійно щось знімаєш, ходиш, дивишся, то якось непомітно виснажуєшся. Тут якраз Джафа підходить. Це мій щоденний заряд фруктової енергії. Зробив паузу і вже є сили йти далі. Мені подобається Джафа Суперфрут. Нектар із суперфруктів, плодів та ягід. Смачний та багатий на природні антиоксиданти, які підтримують імунітет та захищають організм. Сьогодні у мене гранатовий. Дуже освіжає, особливо коли спека. А ти що сьогодні п'єш? Вишню, як завжди. Смачно і корисно. Іноді цього реально достатньо, щоб перезавантажитись. Ну що ж, далі на нас чекає ще один підйом. Погнали? Вузькі вулички неминуче виведуть вас до головних пам'яток міста. Найвідоміша з них – собор Святого Трифона, збудований ще у 1166 році. Він присвячений покровителю Котора, мощі якого, за легендою, зберігаються тут досі. Поруч церква Святого Луки, маленька, затишна і напрочуд стійка, пережила всі землетруси, які трусили Котор. А неподалік колегіальна церква Святої Марії, теж із 12 століття.
І зрештою ви вийдете на площу зброї, найбільшу в старому місті. Колись тут зберігали зброю, а тепер сидять з кавою. Головна прикраса площі – годинникова вежа, яку встановили ще у 1602 році. Так, годинник старший за багато країн. Проте у цього міста є ще одна візитівка. Недарма Котор назвали Котором. Тут стільки кошаків. Дивіться, як він солодко спить. О, він прокинувся. Диви, який товстенький. Так, котів багато по всій Чорногорії, але саме тут вони стали неофіційними господарями міста, і їм тут усе дозволено. У місті майже немає собак, тож котячий міміметр тут стабільно зашкалює. А щоб хвостатим мешканцям жилося ще краще, місцеві волонтери створили цілу службу допомоги. Вони контролюють популяцію, підгодовують і загалом піклуються про кожного пухнастого. Котячий культ у Которі вийшов далеко за межі милих тваринок на вулиці. У місті є сувенірні крамниці, де весь асортимент з котиками. А для справжніх фанатів є навіть котячий музей. А ми від котиків вирушаємо на міську стіну, тобто спочатку на бастіони, бо вони буквально за кілька кроків від старого міста. Вхід сюди вільний, просто звертаєш у правильну вуличку і вже за кілька хвилин стоїш над Котором. Звідси видніються перші панорами на місто, червоні дахи, дзвіницю і, звісно ж, море. Але за кращими краєвидами потрібно задертися набагато вище. Хочемо перевірити один лайфхак. Люди говорять, що на вежу можна зайти безкоштовно, ось по цій стежці. Ідемо перевіряти. І якщо це правда, то ми вам будемо рекомендувати. Вхід на стіну розпочинається ось десь тут, а нам потрібно на оту стежку. Я бачу, там уже піднімаються люди. Безкоштовна стежка починається за межами старого міста. Орієнтир – річка Шкурда і старий міст через неї. До речі, сама річка надзвичайно красива, тож ми залипли там на хвильку. Далі йде доволі широка стежка, яка веде вгору по кам'янистому схилу. З погляду комфорту безкоштовний шлях навіть краще, оскільки підніматися по пологій ґрунтовці зручніше, ніж сходами. Крім цього, дорогою є на що подивитися. З одного боку море, з іншого гори, а з третього фортеця. І головна перевага – тут немає великих натовпів. Це автомагістраль, точніше кораблева магістраль. Ви подивіться, скільки там кораблів, всі пливуть то в одну, то в іншу сторону. З однієї сторони один круїзний лайнер, з іншої інший. Сезон в самому розпалі. По дорозі зустрічаються руїни маленьких венеційських укріплень, покинута церква, якісь напівзруйновані будівлі і просто шалені краєвиди, які відкриваються з кожним поворотом. А ще на цьому маршруті вас можуть чекати кози. Мені не особливо подобається, що нам тепер доведеться йти по цій стежці з козами. А вони якось не дуже спокійно себе ведуть часом. Я сподіваюся, що вони будуть до нас дружніми. Кози справді трохи темпераментні. Деякі можуть глянути так, ніби саме ви їм винні травичку за попередній місяць. Зате з ними цей маршрут точно запам'ятається. Ого! Тут бійка. Ой. Ой. Здається, ми бачимо наш безкоштовний вхід. Ось він за моєю спиною. Йдемо ближче і побачимо, чи зможемо залізти. Тому що там мала бути драбина, але її зараз немає. Йдемо перевіряти. Ось він, бомж-пакет для бюджетних туристів. Якщо хочете зекономити 30 євро, то вам точно сюди. Йдемо. Ну що ж, полізли. Опа.
Лайфхак діючий, перевірений на собі. У вас, мабуть, уже назріло логічне питання, чому цю лазівку досі ніхто не прикрив. Видно, всіх усе влаштовує, бо щоб офіційно закрити цей шлях, треба витрачати кошти. Тим часом фортечна стіна, за яку туристи платять щодня по 15 євро, знаходиться в аварійному стані. Гроші за вхід беруть, але, як бачимо, реставрацією взагалі ніхто не займається. Подивіться, це дерево просто проросло крізь скелю. Всюди сміття, зарослі мури і жодного натяку на ремонт. Де гроші, очевидно, не тут. Трішки зіпсую романтичний кадр. Тут у нас туалет. Я йду назад. Але ми прийшли сюди за видами, а вони таки варті того, щоб сюди піднятись. Назад будемо спускатися тією ж стежкою, тому що на головному вході можуть перевіряти квитки. Після такої пригоди хочеться трохи розслабитися, тож рушаємо шукати пляжі Котора. Це громадський пляж, що простягається вздовж набережної неподалік старого міста. Тут дрібна галька, прозора вода, є душ, кабінки для перевдягання, шезлонги, якщо хочете комфорту, і навіть невелика фотозона. А ще тут справді гарний краєвид. З одного боку старовинні стіни, з іншого гори й затока. Якщо пощастить, можна навіть побачити, як у порт заходить черговий круїзник розміром із 10-поверхівку. І отут у нас виникли певні сумніви. Пляж, який мені подобається, єдине, я сумніваюся на рахунок чистоти води, тому що дуже багато катерів і кожного дня припливають великі круїзні лайнери. Загалом пляж у Которі – це не курортна ідилія, але для короткого відпочинку після прогулянок, фортеці і сходинок те, що потрібно. У Чорногорії загалом не відчувається надмірної розкоші, але якщо вам захочеться трохи тяжкого люксу, тут це теж передбачено. Ми з вами знаходимося у Порту Монтенегро. Це найрозкішніша марина Адріатики, збудована буквально на уламках військового минулого. Колись це був корабельний завод «Арсенал», де лагодили підводні човни. А тепер 630 яхт-місць, з яких 150 можуть перейняти суперяхти довжиною понад 150 метрів. Такі розміри – це вже не човни, а цілі плавучі палаци. Все почалося з того, що канадський мільярдер Пітер Мунк у 2006 році подивився на цей скромний шматок землі в Тіваті і побачив потенціал. Дуже дорогий потенціал. Разом із командою інвесторів він вклав 1,4 мільярди доларів, і на місці старого заводу з'явилося блискуче містечко для тих, хто звик проводити вікенди на широку ногу. Але Порто Монтенегро – це не лише парковка для яхт. Тут дуже багато різноманітних кафешок, ресторанів, є пішохідні вулички, можна пройтися, тут дуже красиво. Це абсолютно безкоштовно. Ви платите лише за парковку, якщо їдете сюди на авто. Задумували це місто як повноцінне місто в місті, з усім необхідним для життя і відпочинку. Тут багато апартаментів і ціни на них відповідні до рівня яхт, що стоять поруч. Але попри елітарність, атмосфера тут доволі відкрита. Тут можна просто погуляти, випити кави з видом на яхти по $1 мільйон, зробити кілька ефектних фото, надихнутись, а потім знову сісти в авто і поїхати у звичайне чорногорське містечко. Ми знаходимося у Будві, це найбільш туристичне місто Чорногорії. Ну і, звісно ж, найпопулярнішою локацією тут є Старе місто. Тому ми приїхали з самого ранку, щоб побачити його без великих натовпів. Пішли.
Натовпи туристів на Чорногорському узбережжі ще не дотягують до рівня Дубровника у Хорватії, але Будва у розпал літа справжній вулик. Саме тому ми приїхали ще до того, як місто остаточно розплющило очі. Тож декілька годин воно буквально все було у нашому розпорядженні. Старе місто Будви невелике, але сповнене характеру. Всередині справжній клубок із вузеньких вуличок, кам'яних проходів, невеликих площ і будівель у венеційському стилі з яскравими віконницями. Усе це оточене фортечними стінами 15 століття, на які й досі можна піднятися, що ми і зробимо пізніше. Як і більшість старих міст Чорногорії, Будва може похвалитися своєю колекцією церков. Прогулюючись вузькими вуличками старого міста, ви неодмінно натрапите на церкву святого Івана Хрестителя, яка до того ж є найвищою будівлею у старому місті. До речі, саме дзвіницю церкви святого Івана ви побачите на більшості магнітиків із Будви. У самому центрі старого міста заховались десятки затишних кав'ярень. Тож ми присіли в одній із них і взяли по горнятку кави. Рекомендацією від нас буде: прокидайтеся раніше і ходіть по пустинних атмосферних вуличках старого міста. Це дуже круто. А ми тим часом уже біля міських мурів. Слухайте, тут така неймовірна краса, що хочеться знімати абсолютно все. Ось ці будиночки, море, гори, все виглядає наче з листівки. Ми завжди стараємось не просто назнімати купу кадрів, а ще й друкувати по приїзду найкраще з них. Бо, чесно кажучи, це зовсім інше відчуття, коли тримаєш фото в руках. Ми вже давно друкуємо знімки самостійно. Це реально зручно і зовсім недорого. Для цього ми використовуємо фотопапір українського бренду Galaxy. Він якісний і підходить для різних принтерів, а фото виходять яскраві та чіткі. До речі, у них є ще багато корисних товарів: чорнила для різних моделей принтерів, плівки для ламінування, плівки для друку та самоклеючі матеріали. Усе можна зручно замовити в одному місці. Якщо теж хочете надрукувати свої спогади, посилання залишили під відео, або переходьте за ось цим QR-кодом. Зараз хочемо зайти на міську стіну, вхід коштує 2 євро з людини. Ідемо. Hi. Two person. Thank you. Мені завжди подобається зайти на стіну в таких місцях, тому що можна підглянути в чужі дворики і подивитися на вулички з висоти. Ой, а ви подивіться, там черепаха. В когось дворі живе черепаха. Для мандрівників у Будві відкрито лише частинку міських мурів, вузенький відрізок у південній частині старого міста. Повного кола зробити не вдасться, бо частину стіни зруйнував землетрус, а інша просто ніколи не була прохідною. Але навіть ці 10 хвилин прогулянки варті уваги. Хоч стіна й не дуже велика, зате з неї відкриваються просто розкішні краєвиди на черепичні дахи, море та човни в бухті. Ось бачите острів такої цікавої форми? Його офіційна назва – Святого Миколи, але в народі його називають Гаваями. Трохи пізніше ми хочемо на нього сплавати. А поки заскочимо на невеличкий міський пляж, який розташувався одразу біля фортечних стін. Він кам'янистий, не дуже великий, але популярний завдяки близькості до старого міста.
Тулу ще називають морською столицею Чорногорії, і не дарма, бо відпочинок тут – це насамперед море. Тож одразу після прогулянки старим містом ми вирушили на пошуки хороших пляжів. І найбільше нас зацікавив острів Святого Миколи, тобто Гаваї, як його жартома звуть місцеві. Ну а як не попливти на Гаваї, якщо вони всього за 5 хвилин човном? На набережні є десятки човнів, катерів, морських таксі, які залюбки підкинуть вас до острова. Кораблик відправляється кожні 30 хвилин з 9:30 до 19:00. Так що можна спокійно пливти і вибирати час, який вам зручніше. Ціна 6 євро з людини. До речі, це квиток у 2 боки, тож вас заберуть назад, як тільки ви накупаєтесь. Катер пливе приблизно 7 хвилин, але й цього вистачає, щоб насолодитись краєвидами. З цієї перспективи місто виглядає ще більш красиво. Ну що ж, ось ми і приплили на Гаваї. Зараз подивимося, що тут і як. Чи варте воно уваги, чи ні. Острів невеликий, але мальовничий. Скелі, запах сосен і невеличка церква посеред зелені. Я, звісно ж, не змогла оминути стороною гойдалку. Таких кадрів не можна упускати, бо коли ще буде можливість покататись на гойдалці на Гаваях. Здається, я бачу нашу наступну ціль. Ось бачите такий виступ? На нього можна зайти, я бачила там людей, я хочу вже туди залізти. Пішли. Підготовчі етапи. Ай, погана ідея. Ми туди не поліземо, там дуже слизьке каміння. А ми ще з телефонами, з технікою, не хочеться, щоб все це потім виловлювати з моря. Ні? Ще й море повне їжаків і якихось підозрілих створінь, здається, морських огірків, тож лізти у воду без коралок остаточно відпало бажання. Ми знайшли інший оглядовий майданчик. Ви просто подивіться, який же тут крутий краєвид. І мені дуже подобаються скелі, вони якось такої цікавої форми виглядають, наче перевернуті. І ще такі смугасті, дуже круто виглядає. Ландшафт острова доволі цікавий, але треба розуміти, що туристична зона обмежена лише пляжем і кафе. Більша частина острова – це дика місцевість зі скелями та кущами, і ми не знайшли там жодних пішохідних стежок. Ми тим часом примітили нову ціль – ще один скельний виступ, до якого не треба було йти водою. Місія видертись кудись вище виконана успішно. В цілому острів нам сподобався, тож якщо будете в Будві, дуже радимо вирватись хоча б на півдня на острів Святого Миколи, а ми їдемо досліджувати інші пляжі. Всього в 15 хвилинах їзди від Будви знаходяться одні з найкрасивіших пляжів Чорногорії. Тож паркуємо авто і вирушаємо на їх пошуки. Ми приїхали на пляж, і якщо вірити соцмережам, то він повинен бути рожевий. Зараз будемо перевіряти. Не скажу, що це прям насичений рожевий колір, але такий відтінок є. Ми знаходимося біля так званих королівських пляжів – пляжу Королеви і пляжу Короля.
Колись ця територія належала югославській королівській родині. У 1930-х роках тут збудували літню резиденцію Вілла Мілочер, а просто перед нею облаштували затишний пляж. У 50-ті ці землі перейшли у власність держави, а вже в 60-х роках усе узбережжя разом із двома будівлями королівської резиденції та сусіднім островом Светі Стефан, до якого ми дійдемо трохи згодом, перетворили на розкішний закритий курорт. Тривалий час пляж Королеви був закритий для туристів. Доступ мали лише гості розкішного готелю Вілла Мілочер. А ось пляж Короля був відкритий для охочих, проте оренда 2 лежаків і парасолі могла сягати до 120 євро. Але все змінилося влітку 2021 року. Місцеві жителі та активісти знесли паркан, вимагаючи вільного доступу до моря. У відповідь компанія Adriatic Properties оголосила про закриття готелю Вілла Мілочер і сусіднього острова Светі Стефан. Держава прибрала огорожі, а пляжі вперше за багато років стали відкритими для всіх. Судова тяганина щодо власності триває і досі, тож усі пляжі поки що можна відвідати безкоштовно. Щоправда, приходьте з власною парасолькою і рушником, бо всю інфраструктуру повністю прибрали. Немає ні душів, ні кабінок, ні лежаків. Та природа компенсує все. Обидва пляжі затишно заховались між зелених мисів, укритих соснами. Вода тут кришталево чиста, а берег устелений дрібною галькою. Вхід у море пологий, тож тут часто відпочивають родинами з дітьми. В північній частині пляжу Короля є невеликий тунель, що веде до пірса. Тут уже глибоко, тож можна стрибати у воду з причалу, чим багато людей і займаються. А ось, власне, чому цей пляж рожевий? Бачите, якого кольору тут скелі? І такого ж кольору тут якраз ця галька дрібна. Ми задерлися на один із виступів неподалік від пляжу. Вам, звісно, не радимо це робити, тому що це більше схоже на туалет, там не дуже приємно ходити. Але звідси видно нашу наступну локацію. Подивіться, острів називається Светі Стефан. Ми також туди будемо їхати. А точніше йти, бо навколо королівських пляжів розкинувся пишний парк Мілочер. Цілих 18 гектарів середземноморської рослинності. Вхід сюди вільний протягом усього року. І саме через цей парк ми вийшли до третього найвідомішого пляжу цього узбережжя – Светі Стефан. З його нинішньою ситуацією ви вже частково знайомі, але хочеться трохи більше розповісти про сам острів, який став справжнім символом Чорногорії. Колись на цій скелі було рибацьке село. У 19 столітті воно почало занепадати, і до середини 20 століття тут залишилося лише 20 людей. У 50-х роках острів вирішили перетворити на готель. Мешканцям надали житло на материку, а їхні кам'яні домівки стали частиною готельного комплексу. Так народився унікальний курорт, де відпочивали Софі Лорен, Сильвестр Сталлоне, Клаудія Шифер, принцеса Маргарет та багато інших. Але, як ми вже згадували, у 2021 році цей острів разом із Віллою Мілочер були закриті після протестів проти приватної експлуатації пляжів. Всередину зайти не можна, але все рівно рекомендую сюди приїхати, подивитись територію, скупатися на пляжі і взагалі відпочити. Острів з'єднаний із материком лише вузьким піщаним перешийком, а навколо прозоре чисте Адріатичне море. Тож купатися з таким видом на острів – одне задоволення. Вирішили скупатися на пляжі Светі Стефан. Подивилися в інтернеті, температура води має бути 25 градусів. Але по відчуттях вона 22, можливо 23. Нічого, зараз спробуємо зайти. Ой, вона свіженька. Ну що, 3, 2, 1, поїхали. О, якраз те, що треба після насиченого дня. Фух. Ось так освіжитися в прохолодному морі із кришталево чистою водою. Супер. Щоправда, як і на королівських пляжах, інфраструктури тут немає.
Але якщо ви не фанат дикого формату, то поруч є ще один пляж із шезлонгами, душами і усім необхідним. До речі, в Чорногорії на парковках скрізь потрібно платити готівкою. Карти ніде не приймають. Ось якраз зараз будемо платити. Хай. А зараз ми їдемо на гору на оглядовий майданчик, щоб подивитися ще на захід сонця. Щоб помилуватися найвідомішим видом на Светі Стефан та Будванську рив'єру з висоти, потрібно проїхати 15 хвилин вгору по пагорбу. Орієнтир – церква Святого Сави, яка відмічена на Google Maps. Парковка знаходиться одразу біля неї. Громадський транспорт сюди не ходить, тож без авто або таксі не обійтись. Біля церкви знаходиться майданчик із круглою кам'яною платформою, звідки відкривається неймовірна панорама на Адріатику, острів і берегову лінію Будванської рив'єри. Краєвиди на заході сонця тут просто заворожують. Єдиний острів не дуже гарно підсвічується. Ми думали, він буде в таких золотих відтінках, такий дуже красивий, але, скоріше за все, він так виглядає зранку. Оселилися ми у Будві. Хоч це й вважається найдорожчим курортом Чорногорії, але знайти житло тут можна практично на будь-який гаманець. Ось такий у нас сьогодні готель у місті Будва. Ми його забронювали за 74 євро на 2 ночі. У нас тут є 2 ліжка, доволі великий холодильник, телевізор, який ми не плануємо вмикати, шафа, фен, набір для чаю та кави, приватна ванна кімната, шампунька і гель для душу. Зацініть вид з вікна. Ну і, звісно ж, кондиціонер, бо без нього в Чорногорії ніяк. А ще у нас є тераса з видом на місто і на море. І ще ми помітили таку одну особливість Чорногорії, що майже всі готелі просять оплату готівкою. Коли ми бронюємо через Booking, там є таке повідомлення, що ви зараз не оплачуєте кредитною картою, а будете платити в помешканні. І так скрізь, чесно кажучи, я ще не зустрічала, особливо з дешевших варіантів, щоб можна було відразу заплатити картою. Загалом житлом ми залишились задоволені. Заодно трохи вивчили місцеву флору. Не знаю, як ви, а я вперше бачу, як ростуть авокадо. Із самого ранку ми вирушили далі в подорож. Ну що ж, побули трохи на морі, а тепер їдемо дивитися на іншу Чорногорію – в гори. Ця країна вміє дивувати несподіваними контрастами. Ще годину тому ми були біля моря в Будві, а вже зараз рухаємося серпантинами крізь ліси біля дивовижно красивої річки. Перед нами річка Церноєвича. Її протяжність невелика – близько 12 кілометрів, але вона вражає не розмірами, а красою. Тиха, спокійна, з прозорими водами, що звиваються поміж зелених пагорбів і впадають у Скадарське озеро, найбільше на всьому Балканському півострові. До речі, частина озера розташована на території Албанії, і там його знають як Шкодар. Вздовж дороги є кілька місць, де можна стати і помилуватися цим дивовижним місцем. Ми стали на найвідомішому з них. Тут ще є кафе та готель як орієнтир. Ось ми вже підходимо до цього оглядового майданчика. Я просто в шоці, як же тут гарно. Подивіться, тут така долина зелена, і оцей вигін річки утворює таку ідеальну підкову. Супер просто.
тут надзвичайно багата природа, і є дуже багато турів на корабликах. Можна побачити навіть пеліканів. Уявляєте? А ще під час подорожі ви побачите приголомшливе латаття. Ним ніби застелена уся річка. Після галасливого і переповненого туристами узбережжя це місце здається по-справжньому затишним і медитативним. Річка нам дуже сподобалась, але далі чекає дещо ще цікавіше. А якщо ви хочете трішки пощекотати собі нерви, то вам потрібно приїхати сюди. Ви подивіться за моєю спиною, який міст. Ідемо ближче. Так. Воно хитається все. Ой, йо-майо. Я щось не впевнений, що я хочу туди йти. Я бачу, місцеві тут так бігають, навіть не тримаються за поручні. Ну, виглядає все це дуже ненадійно, і мені, чесно кажучи, стрьомно туди йти. Але я спробую хоча б пару кроків зробити. Хоч цей міст і наводить жах на туристів, місцеві мешканці щодня переходять ним на інший бік, бо саме там розташовані їхні домівки, тож будемо вважати його безпечним. Я не знаю, як люди там ходили. Мені дуже страшно. Я б оце, звісно, ще зайшла на середину, щоб подивитися на річку. Слухайте, а тут якийсь такий вузол із проволоки стрьомний висить. Жесть. І хто додумався до цього всього? Це ж місцеві просто побудували собі такий міст, щоб переходити через річку. Виглядає дуже ненадійно, але види такі класні. Щоб я не дарма все це робила, підпишіться, будь ласка, на канал і поставте лайк. Ми вас дуже любимо. Це, без сумніву, одна з наймальовничіших і найекстремальніших переправ у Чорногорії. Міст пролягає над бірюзовою річкою Морача, однією з головних водних артерій Центральної Чорногорії. Її довжина майже 100 кілометрів. За мільйони років вона вирізала у вапнякових породах цей вражаючий глибокий каньйон. Сам міст збудували в одному з найвужчих і найглибших місць каньйону, там, де вертикальні стіни ущелини сходяться найближче. Спроба номер 2. Спробую я трішки пройти. Ну, я вам скажу так, хто боїться висоти, тому буде точно страшно. Тут в так званому полу є дирки, і потрібно обережно ставити ногу, дивитися, щоб не провалитися. До речі, раніше він був дерев'яний, але одного разу був сильний вітер, і цей міст закрутився навколо своєї осі, але потім місцеві мешканці змогли його реконструювати і тепер зробили ось так. В такому вигляді він більш надійний до вітру. Ну що ж, повертаюся назад. Трішки відчули адреналінчику, я думаю, достатньо. Точно рекомендую відвідати це місце і пройтися, ну, хоча б пару метрів, щоб відчути висоту. У Чорногорії більшість доріг безкоштовні, включно з гірськими серпантинами та узбережними трасами. Є лише 2 платні ділянки, і одну з них ми якраз проїхали по дорозі до наступної локації. Проїзд по платній дорозі обійшовся нам в 3,50. Далі перед нами відкрились краєвиди, що дуже нагадують Карпати. Зелені пагорби, охайні хатки вздовж дороги, невеликі села – усе виглядає дуже затишно і колоритно.
Але цей затишок на половині шляху несподівано закінчився. Це ми про асфальт, якщо що. Отак і їздимо. У Чорногорії зараз активно оновлюють дорожнє покриття. Причому, як ми згодом дізнаємося, по всій країні. Тож це не останнє наше бездоріжжя. Ми спускаємось з гори по серпантину. Тут от таке будівництво нової дороги, але все засипане щебенем, а камні летять і дуже сильно б'ють по машині. Машина орендована, і я сподіваюся, що фарба залишиться на місці. Ми під'їжджаємо до нашої наступної локації, і ви просто подивіться на цей вид. Це точно як Доломітові Альпи. Я, правда, там не був, але фото в інтернеті бачив. Ми заїхали на територію національного парку. Вхід платний – 3 євро з людини. Проклетія – саме так називається цей гірський масив. Розташувався на кордоні Чорногорії, Албанії та Сербії. Ця місцевість також відома під назвою Албанські Альпи. Це одні з найбільш диких і важкодоступних гір на Балканах. Відомі своїми гострими вершинами, глибокими ущелинами, альпійськими луками та льодовиковими озерами. Є легенда, що гори Проклетія так назвали через непривітність рельєфу. Сюди століттями не могли дістатися люди, і в народі з'явилися легенди про дивних істот, які нібито ховалися серед скель і нападали на кожного, хто приходив сюди. За іншою версією, зубчасті вершини гір нагадували ікла диких звірів, і щоб підкреслити небезпечний характер місця, гори й нарекли проклятими. Ви тільки подивіться на цю красу навколо. Я в шоці, це все виглядає якось нереально. Долина Грибає, де ми зараз знаходимося, розташована на висоті 1100 метрів над рівнем моря, одразу під вершинами гір Проклетія, які 2-кілометровою стіною нависають над цим регіоном Чорногорії. Панорама відкривається звідси фантастична. Тут є ще один невеликий хайкінговий маршрут. Він займає десь приблизно 1,5 годинки. Можна піднятися на гору Волушниця. Вона ось тут знаходиться, але так як ми приїхали вже о 5 вечора, то ми туди підніматися не будемо. Якщо у вас буде трішки більше часу, обов'язково туди підніміться. Звідти буде відкриватися дуже класна панорама на цю долину. До речі, ось по цих горах, що за мною, вже проходить кордон з Албанією. Тобто ми зараз знаходимося майже на кордоні. Коротше, рекомендую сюди приїжджати хоча б на цілий день або навіть на 2, тому що тут дуже багато трекінгових маршрутів, дуже красивих. Шкода, звісно, що в нас немає більше часу. Обов'язково виправте нашу помилку. Найближче до Проклетія містечко називається Гусіння. Сам по собі населений пункт простий і непримітний. Туристичних родзинок майже немає. До речі, мечеть тут цілком органічна частина ландшафту. В Чорногорії близько 20% населення мусульмани. Ночували ми вже за містом у будиночку з фантастичним видом на гори. Просто подивіться, яке ми зняли житло в горах за 40 євро. Тут у нас таке велике ліжко, і мені подобається, що воно розвернуте в цю сторону, тут панорамне вікно, і ми можемо дивитися на цей краєвид. Далі у нас тут є такий столик невеликий, стільчики, холодильник, шкафчик. Єдине, мені не подобається, що в нас немає чайника. Я б хотіла зранку зробити каву чи чай. На жаль, не вийде. Але оце я вперше таки бачу, ну така класна раковина. Я в шоці. Це ціле дерево. Воно тут полаковане, оброблене.
А тут гляньте, які ці полички класні. Все з дерева. А ще, можливо, це фішка Чорногорії, або я не знаю, як це пояснити, бо вже другий раз ми зустрічаємо прозоре скло у душі-туалеті. Це що взагалі? Прозоре скло, не тоноване. Там люди ходять зверху і можуть дивитися на нас. Не знаю. Ранок тут особливий. Коли перші промені торкаються скель, а навколо абсолютна тиша, розумієш, що хочеш сюди повернутись і не раз. Тож наша щира рекомендація – заночувати ось так серед гір. Наступного ранку ми рушили на північ Чорногорії, у бік ще одного національного парку. Нас Google повів селами, а тут асфальту взагалі нема. Отака у нас справжня Чорногорія. Зате у нас випала нагода побачити сільську Чорногорію такою, якою вона є. Контраст із південними регіонами, де більше туристів і, відповідно, більше грошей, помітний відразу. Тут усе набагато скромніше, але від того не менш гарно. По карті ми вже мали виїхати на гарну асфальтовану дорогу, але не так сталося, як гадалося. Тож іще кілька кілометрів ми повільно повзли по щебеню та пилюці. До речі, звернули увагу на авто перед нами без жодних номерів. Ми таких помічали чимало, але чому так, відповіді у нас, на жаль, нема. Тож із невеликими затримками ми доїхали до одного з головних символів Чорногорії – мосту Джурджевича. Ця гігантська п'ятиаркова конструкція завдовжки 365 метрів була збудована ще у 1930-х. І хоча ім'я мосту може натякати на якогось великого інженера Джурджевича, він його не будував. Проект створив Міят Троянович, а головним інженером був Ісаак Руссо. А Джурджевич був лише господарем ферми неподалік. І таке буває. Насправді ж родина володіла землею у цьому районі і займалася скотарством. І так склалося, що саме їхні землі дали назву місцевості, ну а заодно й мосту. На момент відкриття це був найбільший бетонний арковий міст у всій Європі і ідеально пасував за статусом до найглибшого каньйону Європи, через який він був перекинутий. Під час Другої світової війни югославські партизани підірвали найдовшу центральну частину мосту, щоб зупинити наступ італійських військ, які на той час окупували територію Чорногорії. Міст, як бачите, відновили, і зараз він є не тільки способом перебратися з одного боку каньйону річки Тара на інший, а й популярною туристичною пам'яткою, до якої регулярно приїжджають як екскурсійні автобуси, так і такі мандрівники, як ми. А все тому, що каньйон Тара – це справжній центр активного відпочинку. В околицях є чимало піших маршрутів, з-під мосту можна вирушити в рафтинг сплав Тарою, а ще ми тут нарахували аж 3 зіплайни. Ми таки любимо, тож втриматися було неможливо. Ми приїхали до каньйону річки Тара і хочемо спуститися на зіплайні. Ось, будемо грузитися в такий трансфер. Ми знаходимося по, напевно, правій стороні річки. Потрібно переїхати мостом на іншу сторону і звідти там старт, а тут фініш. Вперед, за пригодами! Ось, до речі, хтось їде. Клас! І, до речі, каньйон річки Тара найглибший в Європі. На хвилиночку. У точці старту на нас одягли екіпірування, провели короткий інструктаж і відправили у політ. Up, straight together all the time. І тепер відкривається такий класний краєвид. Це найдовший зіплайн з 3. Його довжина трохи більше 800 метрів, а максимальна швидкість до 80 км на годину. Триває це задоволення близько хвилини.
фініш. Ой, я не доїхав. Є! Трішки не доїхав. Мені сподобалось, дуже круто, але так мало. Мені хотілося ще. Я, чесно кажучи, думала, буде трішечки швидше, але все одно дуже круто, тому що відкривається дуже класна панорама на міст і на річку, і ви такого точно не побачите з оглядового майданчика. Забула вам сказати, коштує це задоволення 30 євро з людини. Навіть якщо ви не любите екстрим, ви можете приїхати сюди заради фото, тому що цей міст на фоні найглибшого у Європі каньйону виглядає дуже ефектно, погодьтесь. Проте вражає не тільки сам міст, а й краса каньйону навколо. Ми були влітку, тож просто всюди буяла зелень. А тепер додайте до цього ще яскраве сонце, що проривається крізь хмари, вершини гір, сірі скелі та смарагдову воду Тари далеко внизу. Ну хіба це не чарівно? А ми залишаємо позаду міст Джурджевича і їдемо до Чорного озера. Хотіли ще по дорозі заїхати в супермаркет, але в неділю вони виявилися зачиненими. Ми приїхали на Чорне озеро. Це щось схоже на наш синевір в Карпатах. Але майте на увазі, потрібно приїжджати з самого ранку, тому що запаркуватись взагалі немає де. Всі тротуари, все запарковано. Ми там десь сунулись в траві, сподіваюся, з автомобілем буде все в порядку. Від паркінга потрібно ще 500 метрів пройти ось по такій стежці. Скрізь каміння, лежать дерева. Але ліс неймовірно гарний, мені подобається. Як виявляється, тут є також цивілізований шлях. Ось така ось дорога до самого озера. Продовжуємо рух далі по ній. Те, що озеро дуже популярне, ми зрозуміли одразу. А от чому воно зветься Чорне, давайте розбиратись. Озеро розташоване у високогір'ї Дурмітора, в оточенні щільного хвойного лісу. Коли сонце ховається за вершинами або хмарами, темні дерева віддзеркалюються у воді, надаючи їй майже чорного кольору, особливо коли дивишся з відстані. А ще дно вкрите камінням, мулом і органічними залишками, що також додає глибокого кольору воді, особливо у похмуру погоду. Але якщо вам трохи пощастить із погодою, то ви побачите Чорне озеро зовсім не чорним, а скоріше смарагдовим, як побачили його ми. Чорне озеро складається з двох озер – Великого та Малого. Розділені вони вузьким перешийком. Вода тут прохолодна навіть у спекотні місяці, адже озеро живиться підземними джерелами і талою водою з гір. А ще його глибина сягає понад 25 метрів, хоча з берега це зовсім не очевидно. Чорне озеро вважається одним із природних символів країни, і саме звідси більшість туристів починає знайомство з національним парком Дурмітор. Сіли на перекус ось таким ось видом, дуже класним. Взяли випічку у місцевій пекарні і будемо пробувати. Випічка так собі, але з таким видом залітає на ура. Озеро реально класне, тут неймовірно красива природа, гори навколо, але в сезон дуже людно і важко знайти місце, щоб побути наодинці з природою. А цього тут дуже хочеться. Проте тут можна взяти в оренду човен і поплавати. Ідеальний варіант для тих, хто хоче трохи тиші серед природи. Навколо озера є стежка, можна прям повністю по кругу його обійти, але цей маршрут, скоріше за все, займе півдня, тому що ми по карті приблизно подивилися десь так до 5 кілометрів навколо, щоб пройти. Але врахуйте те, що ви ж будете ще зупинятися кожних 5 хвилин для фоточок, тому закладайте побільше часу.
Ми не стали обходити повну вісімку навколо обох озер, а дійшли лише до малого озера, де власне знаходиться перешийок. Іноді ця вузька протока пересихає, і тоді озера перетворюються на два окремих водоймища. Саме ж мале озеро виглядає не менш затишно, гладь води тут спокійна, а дерева підступають майже впритул до берега. У Чорногорії дуже багато мальовничих автомобільних доріг. І що цікаво, вони тут ще й промарковані. Уздовж траси встановлені коричневі знаки з позначкою, схожою на віяло. Якщо бачите такий, діставайте телефон з кишені, бо це означає, що попереду дорога з гарним краєвидом. Серед усіх видовищних трас є одна, яка впевнено претендує на звання найгарнішої в країні. Це дорога П-14, частина так званого Дурміторського кільця. А зараз ми знаходимося в національному парку Дурмітор. Ми хочемо проїхати по цій дорозі. Це одна з найкрасивіших доріг на Балканах. І тут є дуже багато різних оглядових майданчиків. Ми на першому і тільки погляньте, яка краса. Я в шоці. Я, чесно, дивилася фото цієї локації, але я не думала, що прям настільки епічно воно виглядає. Я вже в передчутті, що ж нас чекає далі. Вершина стожина, біля якої ми зробили першу зупинку, далеко не найвища точка в парку, але через свою фотогенічність стала справжнім символом Дурмітора. Назва гори походить від слова «стожер». Так називали стовп, навколо якого ходив кінь, коли мололи зерно. Раніше вона нагадувала людям саме його, а сьогодні її частіше порівнюють із стогом сіна. Але не менш красивою є і природа навколо. Дорога через національний парк Дурмітор повністю асфальтована, але дуже вузька. Принаймні одна машина повинна зупинитися і прижатися до узбіччя, щоб проїхала інша. Довжина дороги приблизно 50 кілометрів і простягається вона зі сходу на захід від Жабляк до Плужине. До речі, на парковках ви можете зустріти рейнджерів. Вони можуть підійти і попросити оплату за вхід у національний парк. Але ми були вже після 17:00, тому або робочий день скінчився, або пощастило. Вхід для нас був безкоштовним. Тут так багато оглядових майданчиків, що хочеться зупинятися просто скрізь. Але дорога трішки екстремальна, тому що вона йде на краю скелі і немає ніяких загороджень і дуже багато зустрічних автомобілів. Ми їдемо, зупиняємось чи не на кожному оглядовому майданчику і знову їдемо. Крім монументальних пейзажів гір, нам зустрічаються численні отари овець на схилах пагорбів, автентичні гірські будиночки, які тут використовуються лише сезонно пастухами. Є і кафе, стилізовані під традиційну дерев'яну архітектуру. Все це виглядає дуже колоритно. Ми зупинилися на ще одному оглядовому майданчику. Тут видно Боботов Кук. Це найвища точка Чорногорії. Висота 2523 метри. І трейл займає в одну сторону 3 години, ну і відповідно 3 години назад. Боботов Кук лише одна з 48 вершин, що сягають понад 2000 метрів у національному парку Дурмітор. Ці стрімкі скелі вражають своєю красою та захоплюють дух. А позаду мене знаходиться ще одна гора. Називається Сідло. Подивіться, вона реально у формі сідла. Посередині такий вигін, по обидва боки високі такі шпилі, і реально виглядає як сідло. Дуже класна, незвичайна така форма гори. На деяких оглядових майданчиках можна побачити ось такі картинні рами, які ніби показують, що перед вами не просто краєвид, а шедеври, які створила природа.
А ось ця гора цікавої форми називається Пруташ. Вона утворилася в результаті зіткнення двох тектонічних плит і тепер схожа на шмат велетенсько-вертикального медовика. Я вже 5-й раз кажу, все, більше ніде ставати не будемо, і ми знову не втрималися. Просто подивіться, як же гарно. Можемо сказати впевнено, парк справді такий гарний, як про нього говорять, і немає іншого вибору, окрім як включити його до свого маршруту. А в кінці цієї дороги нас чекала вишенька на торті – озеро Піва. Хоч воно і утворилося штучно в результаті зведення гідроелектростанції, вигляд у озера фантастичний. Сонце вже сховалось, а озеро все одно має нереальний блакитний відтінок. А ще доволі цікава дорога веде до озера вниз. Тут нам трапилися наймальовничіші тунелі з усіх, що ми бачили в Чорногорії. Вони просто висічені в суцільній скелі. Виглядає не зовсім безпечно, але водночас дуже атмосферно. Наступного дня ми вирушили назад до Хорватії. Цього разу черга з автомобілів була побільше, тож кордон ми проходили близько години. Але, як на мене, це не критично. До речі, на нашому каналі вже є окремий випуск із Хорватії. Обов'язково подивіться, якщо ще не бачили. Чорногорія нам в цілому сподобалась. Вона цікава, контрастна і дуже різна. Тож, якщо ви сюди їдете заради природи, вона вас точно не розчарує. А ми вам дякуємо за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили. Тисніть вподобайку, натискайте на дзвіночок, щоб завжди бути в курсі наших нових відео. І напишіть у коментарях, чи хотіли б ви відвідати Чорногорію і чому. Любимо вас і зустрінемось у наступному випуску.